було засідання, позачергове засідання штабу. На штабі прийнято рішення, починаючи навіть сьогоднішнього дня, створити оперативні бригади, які займуться саме дотриманням протипандемічного режиму в громадському транспорті по місту. Планується з завтрашнього дня виїзди по області, по містам. Не скажучи завтра чи післязавтра, також буде візит до Южноукраїнська, буде візит в Коблівську зону, тому що до нас на сьогоднішній день не надходять дані, скільки там задіяно, скільки туди взагалі приїхало людей. То члени штабу хочуть в основу, щоб подивитися, що там на сьогоднішній день відбувається. Тому що туди їдуть люди з усієї України, і ми прекрасно розуміємо, що в так званий вихідний виїзд на вихідний день, там в суботу і в неділю буде бозна що коїтися. Тому ми хочемо подивитися, що там відбувається, як дотримуються протиепідемічні умови. Бригади будуть створені не з, скажімо так, з управління відомств людей, які там працюють, це безпосередньо, які задіяні в роботі штабу. Це керівники управлінь та відомств.